З нагоди Дня захисників та захисниць України у Подільській громаді відбулись спортивні змагання. Азарту учасників не завадили навіть погодні умови. Так під дощем пройшли змагання з міні-футболу. Чотири команди змагались за першість, демонструючи не лише спортивну майстерність, а й командний дух. В результаті ігор бронзу взяла команда «Патріот», срібло – «Імперія холоду», а золото забрала команда «Ананіїв». Поруч зі стадіоном у шахово-шашковому клубі зібрались шашкісти різного віку. За столами сиділи як досвідчені гравці, так і молоді таланти, які лише розпочали свій шлях у світі шашків. Самі змагання пройшли досить швидко, а призові місця розподілились наступним чином. З результатом 10 очок третє місце виборов Гордій Тітуренко. Друге місце дісталось Максиму Кириленко, який набрав 12 очок. А з результатом також у 12 очок перше місце за Руслан Грінченко. У Подільському будинку фізкультури «Локомотив» проходили змагання з настільного тенісу. Учасники були поділені на дві підгрупи, в якій грали по коловій системі. Одразу після підбиття підсумків в кожній підгрупі розпочались стикові ігри, за результатами яких і визначились переможець та призери. Отож, третє місце зайняв гравець з кодами Василь Скригонюк, друге місце – Руслан Козярчук, який теж з кодами. Ну а перше місце зайняв наш подільчанин Олексій. Уже традиційно в Подільській міській територіальній громаді в жовтні місяці відбуваються спортивні заходи з нагоди Дня захисника та захисниць України. Ну, звісно, зараз під час військових дій це свято набуває особливого значення для нас всіх. Тому два дні, суботу і неділю, у нас в громаді проводилися різноманітні змагання, де були залучені, скажімо так, представники різних організацій, установ нашої громади. Тому я думаю, що всі провели з користю час, показали свої найкращі здібності. І, звісно, що хочеться виказати слова глибокої вдячності нашим захисникам, які на сьогоднішній день дають нам можливість проводити відповідні спортивні заходи та всі інші заходи в громаді. Щиро вітаємо усіх учасників та переможців змагань. Кожен з вас проявив себе не лише як спортсмен, а як і справжній патріот, який готовий відстоювати цінності, за які борються наші захисники. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».